Розпочнемо цю годину з такого. Суд відмовився розглядати справу одного з лідерів сепаратистського руху в Україні – екс-народного депутата Олега Царьова. Шевченківський райсуд повернув Генпрокуратурі обвинувальний акт проти Царьова у присягненні на територіальну цілісність держави. У рішенні суду сказано, що судовий процес не розпочинають, бо у матеріалах немає підпису екс-регіонала, який би свідчив, що йому вручили підозру. На думку суддів, це порушує права Царьова. Нагадаю, що Царьов називав себе, далі цитата, головою парламенту Новоросії і визнавав анексію Криму та легітимність так званої ДНР. Ми зв'язуємося із Генпрокуратурою, аби дізнатися про подальші дії відомства щодо цієї справи. І от маємо результат, поговоримо про це з прокурором Генпрокуратури Ольгою Коріняк. Вона з нами на зв'язку. Пані Ольго, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а що далі буде робити Генеральна прокуратура? Повторно направлятиме справу до суду чи намагатиметься отримати підпис Царьова? Ну, поки що, оскільки ми написали апеляційну скаргу, ми направили у строки, визначені кримінально-процесуальним законодавством, нашу апеляційну скаргу до суду для оскарження рішення Шевченківського районного суду, яким повернуто обвинувальний акт у цій справі до органів прокуратури. І наразі ми чекаємо розгляд цієї апеляційної скарги. Без розгляду апеляційним судом далі процедура, передбачена кримінально-процесуальним законодавством, не може тривати. Ну, тобто ми очікуємо рішення апеляційного суду з цього приводу. А апеляційний суд може встановити, що суд має право без підпису Царьова взяти справу до розгляду, так? Тут треба акцентувати увагу на іншому. У нас в цьому кримінальному провадженні є ухвала суду з приводу отримання дозволу на здійснення спеціального досудового розслідування. Що це нам дає? По процесуальному законодавству, кримінально-процесуальному законодавству, ми маємо можливості направити обвинувальний акт, при цьому вручивши копію цього обвинувального акту захиснику підозрюваного. Оскільки в нас Царьов безпосередньо перебуває у розшуку, то відповідно ми не маємо фізичної можливості отримати підпис з ознайомленням з обвинувальним актом цієї підозрюваної особи. Тому всі процесуальні дії, які дозволяє нам зробити КПК, ми виконали, і в нас є відповідно підписи його адвокатів. Угу. Мова ж йде про заочний суд, я правильно розумію? Ну, спеціальне досудове розслідування, так, заочне, якщо можна так казати. А вас не дивує, що коли мова йде про заочний суд, суддя хоче, щоб був особистий підпис підозрюваного на документах? Ну, це вже справа надання оцінки органам, представникам судової гілки влади не дуже коректно з мого боку буде. Тому казати дивує чи ні, це вже справа покаже в апеляційному суді при розгляді нашої апеляційної скарги. Дуже дякую, що ви прокоментували і роз'яснили нам ці всі нюанси. Ми теж будемо уважно стежити за справою. Нагадаю, ми спілкувалися з прокурором Генеральної прокуратури Ольгою Корінякою. І продовжимо обговорювати цю тему, але вже із виконавчим директором Асоціації міст України Мирославом Підсиком, який є гостем нашої студії. Пане Мирослав, день добрий вам. Добрий день. Я розумію, що це, можливо, десь вузька історія взагалі, от якби мається на увазі, от якби специфіка. Але хотілося б дізнати вашу точку зору. Те, що відбулося з Шевченківським судом, який повернув в Генеральній прокуратурі справу Царьова, зможе якось відкоригувати чи виправити ситуацію з змінами до Конституції в частині правосуддя з осені? Ну, ви знаєте, я працював, хоча я член Конституційної комісії, але я працював якраз в питаннях децентралізації. І ці дві, точніше три групи, які працювали над змінами до теперішньої Конституції, певною мірою не перетиналися. Тому мені сьогодні важко професійно кваліфікувати те, що відбувається зараз по судах, але я думаю, що загалом зміни до Конституції, що стосується судової системи влади, вони давно назріли і, мабуть, такі питання будуть врегульовані. Ми просто сьогодні так сталося, і не тільки сьогодні, слідкуємо за якраз судовими голосними процесами. В Солом'янському райсуді Києва, де обирають запобіжний захід військовому прокурору Силато Костянтину Кулику, оголошено перерву. Подробиці цього засідання розповість наша колега Христина Чернега, яка з нами на зв'язку. Тож, Христино, тобі слово. Да, здесь тут полетела.
Так, вітаю, Вадиме. Отож, зараз суд пішов у нарадчу кімнату. Будуть вирішувати, чи відсторонювати військового прокурора Костянтина Кулика від посади. Судове засідання у цій справі почалося о 10-й годині. Хочу сказати, що градус у залі суду був чималий, адже сюди прийшли добровольці батальйону «Айдар» і «Донбас», також прийшли народні депутати, навіть екс-комбат батальйону пан Лихоліт, якому кілька днів тому суд обирав запобіжний захід. Після того, як суд пішов у нарадчу кімнату, у залі розгорнулася жвава дискусія. Народні депутати та представники добровольчих батальйонів вимагали пояснити, чому кілька прокурорів військової прокуратури прийшли, власне, в зал суду на засідання, і вони, власне, навіть викликали поліцію. Зараз поліція спілкується із цими військовими прокурорами. Військові прокурори кажуть, що вони прийшли сюди, аби дати свідчення, тобто в документи в них в порядку, керівництво знає, що вони сюди прийшли. Нагадаю, військового прокурора Костянтина Кулика звинувачують у незаконному збагаченні. Слідчі антикорупційної прокуратури та НАБУ подали дві заяви, у якій у першій просять відсторонити його від посади, у другій просять запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із носінням електронного браслету. Власне, більше подробиць вже тоді, коли вийде суд з нарадчої кімнати і буде перша ухвала. Вадиме. Дякую, Христино. Ми будемо чекати на наступні включення. Сподіваюсь, ти нас оперативно інформуватимеш про рішення суду. Ми ж повертаємося до студії. У нас тут Мирослав Піцик, виконавчий директор Асоціації міст України і член Конституційної комісії. До вас запитання швидше як до громадянина, а не як до члена Конституційної комісії. Оця активізація і НАБУ, і Генпрокуратури останні тижні. Вона свідчить вам про те, що почалася боротьба з корупцією, як ми очікуємо, чи поки що рано оптимістично про це звітувати? Ну, якщо ви звернули увагу, я в травні дав інтерв'ю урядовому кур'єрі. Одним з пріоритетів, який варто було б найближчим, ну, це після формування нового уряду, все-таки уряду разом з Генеральною прокуратурою і іншим силовим блоком, все-таки дійсно почати серйозну боротьбу з корупцією, бо недовіра в суспільстві до органів виконавчої влади, зокрема, просто катастрофічна на сьогоднішній день. Тому навіть як появився новий прем'єр з новою командою, то йому треба починати відновлювати довіру до влади, щоб потім робити подальші кроки в чисто економічному плані. А для цього однозначно треба навести було б лад якраз з нашою корупцією. Справа в тому, що уряду заважали і будуть заважати окремі клани, які ігнорують наше законодавство, які мають зовсім інші інтереси. І якщо уряд десь піде не поперек тим їхніх намірах, то вони можуть заблокувати будь-яке урядове рішення. Тому однозначно. Для того, ви про які клани зараз говорите? Ну, які сьогодні виходять від олігархів, які мають свої депутатські представництва в парламенті. Це починайте з Фірташа, починайте і Коломойського. Це вся ця група. Ну, але погодьтеся, коли треба було генпрокурора обрати, за один день навіть закон надрукували. Це феноменально. Я коментувати це не можу, бо справа в тому, що як інший важливий для держави взагалі майбутнього зміни до тої ж Конституції по децентралізації, вони мусоляться вже більше півроку. А прокурора за один день можна, виявляється. Просто зараз представники військової служби правопорядку спілкуються з прокурорами сил АТО. Ми маємо можливість вам бачити це в прямому ефірі. 1 липня до військового кодексу антитерористичної праці надійшов офіційний висновок Генеральної прокуратури для участі в судовій нараді проти проведення слідства. Про якого гарнізону? Раз нарада була готована на села і в суді розглядалося купу питання про сторони посади. Посвідчення про відряджання. Є виклик, офіційний виклик Генеральної прокуратури України. Будь ласка. Відряджання не ведуться, підставою є наказ, наказ є в кадровому підрозділі. Виклик, який надійшов до військової прокуратури.
Це ж не відрядження. Це офіційний виклик. Зараз хвилин. Згідно якого ми прибули до міста. Ви казали в залі, що ви, у вас є відрядження. Я сказав, що відрядження знаходиться в Генеральній прокуратурі. Документи про відрядження. Документи, тому що воно должно бути все время. Шановні, будь ласка, зараз давайте по суті спочатку. Хорошо. А потім буде. Я так розумію, дивіться. Так. Я конструктор Антонов. Правильно. По завершенню вказу наради. Так. По завершенню вказу наради. Ми прибули до суду, тому що вибуття в зону АТО в нас планувалося здійснення залізничним транспортом, який потяг відправляється о 19 годині. О 16 годині ми відповідно прибули для участі в залі суду, тому що стороною захисту було заявлено клопотання про наш виклик для як свідків для допиту в залі суду. Ми прибули. Так у вас же ж 2 липня нарада. Зрозуміло. Я поясню за 2 липня. Два засідання відбулися 2 липня і відповідно сьогодні. Вказаний відповідно лист був надійшов 1 липня. По завершенню 2 липня відповідно надійшов лист до військової прокуратури про необхідність прибуття на 4 липня для участі в службовій нараді на 9 годину. По її завершенню, так як залізничне сполучення до міста Краматорська відбуває потяг о 19 годині, і сторона захисту, відповідно адвокат підозрювана, заявив клопотання про нас виклик до суду для допиту в якості свідка. З метою оперативності на затягування процесу ми прибули, тому що інкримінується, стоїть питання про відсторонення від посади Кулика, хоча він з 24 травня ці обов'язки не виконує, а згідно наказу вони покладені на мене. І відповідно для суду я вважав, що це і сторона захисту має значення для об'єктивності розгляду. Ми прибули. А хто вас не запросив? Це Цибин, начальник слідчого управління. Так. Ви покинули місце служби. У вас зараз немає документів, те, що підтверджається, чого ви покинули місце служби. Пацани, во время війни називається дезертирство. Цибенко, ім'я по батькові. Олександр Сергійович. Олександр Сергійович Цибенко. Олександр Сергійович. Зараз генерал Пиштун наведе порядок в військах. Ну що, із армії дитячий сад, хочу поїхав, хочу виїхав. Тому що полковники підполковниками живуть по другому уставу української армії. Поэтому вони Крим просрали. І поэтому я в полковник должен був стати і ходити там уже Луганськ отжимати. Да? Потому что теперь такие, как ты, будешь здесь просто-напросто по беспределу. Так, пацаны, во время войны так. Это дезертирство. Вас повинны уже, если бы вы были успокойся. Это. Да успокойся ты. Не кричите, не тыкайте меня. И ты мне не тыкай. Пожалуйста. Смотри, он не будет закрывать рот. Не нагнетайте обстановку. Сейчас мы уточним у вашего керівника. Дійсність виклику і будемо приймати рішення. Зрозуміло. А можна номер реєстраційної цієї бумаги? Я вже відповідно продемонстрував. Ми вже все взяли. Записано, відповідно, ворон проводить. Щоб убедитися, що вона такова є. Зараз ми проведемо Не только что сделано. Во время войны это свидетельствует о том, что это дезертирование. По законам военного времени это. Мои пацаны, вот из-за таких. У нас військовый час есть? У вас это нема. А я там получил 12 перезарезок. Тебе показать документы или показать... На, смотри. Где я был? А ну-ка пускай покажет, каких он был. Он вам не завязан. Да я тебе объясняю. А значит, я тебе не тыкаю. А что? Уважаемый. Подозрительная оперативная бумага, выписанная 1 числа. Смотри на сюда. Утро 2. А куда? Не понял, вы что их отпускаете? Их еще солдаты. Да. Уже. Вы же нас на каждом шагу можете солдаты купить. Не, давай вот прочитай, это по 14-му году только. Ну посмотри. Еще раз вам кажу, я на вас не вставлю. Треба звонити генералу Криштину, хай надає сюди патруль і забирає, якщо його представники вважають, що то незаконно. Тоді давайте зараз позвонимо генералу Криштину і нехай приймає участь. Ні, ну як, ви без патруля, що ви їх відпускаєте, забираєте? Там зареєстрований. Зараз уточняють дійсності цього документу. Це не документ, це ксерокопія. Время войны это существует. То, что там сказали, кто, я вас не обзываю. Говорили, да? И я не пацан. Так а я что, сказал, что вы пацан, что ли? Я говорю, я отбарабанил, на мне 12 пизарезов. Конкретно. Последнее было на Хрисева, там пока это.
Я был в Счастье, я был в Латуино, я был в Красной Яре, я был в Крещебатове, Новосветлово, Золотое, Лисичанске. И что надо спросить? Я кровью, понимаешь, у меня два ранения было. Он с батя бок о бок это. У него он был в Латуино. А это, понимаешь, цирк устроит. Вы что, опять хотите им только сдать? Військова служба про порядку, підполковник Лець. Що ви приїхали сюди з'ясовувати? Поясніть, будь ласка. Я коментарі не даю, я старший. Вам надали документи, які засвідчують законні знаходження так, військових? Так, зараз перепровіряються. Документи, дійсність документів. Тобто вони вас задовольняють, чи документи? Поки ні. Якщо не буде документів, є... ми забираємо до себе. Військову службу про порядку. Для з'ясування причини обставин перебування їх тут. Дякую. Назвіться, будь ласка. Підполковник Лець, військова служба про порядку, центральне управління. Михайло Миколаївич. Дякую. Парні, ви по суті колеги, ви можете номер представити для того, якщо ви там чесно, чесно. Ну, тож ми зараз бачимо, що відбувається у подвір'ї суду. Нагадаю, там перевіряють причину перебування пана Панченка, який зараз виконує обов'язки прокурора в зоні АТО у Києві, тому що виявилася підозра, така була у депутата Семенченка, що він тут незаконно, що він не має відрядження і, відповідно, не має права перебувати на судовому засіданні у справі пана Кулика і формально може виявитися, що він формально, строго підкреслюю, є дезертиром. Наші кореспонденти, як ви бачите, слідкують за тим, що відбувається під приміщенням суду. Ми будемо оперативно вас повідомляти про рішення служби правопорядку, а поки що до інших новин. У Верховній Раді розробляється законопроект про вибори на тимчасово окупованих територіях України. Про це на засіданні Погоджувальної ради заявив лідер фракції «Самопоміч» Олег Березюк. Закон, який сьогодні розробляється в нетрях Верховної Ради. І мені цікаво знати, хто доручив Комітету з правосуддя його голові розробляти закон про вибори на окупованих територіях. Якщо ці три закони будуть прийняті і навіть не підписані, відбудеться антиукраїнський, антидержавницький гештальт. Пане Мирославе, до вас, як до виконавчого директора Асоціації міст, до Конституційної комісії, вам щось відомо про те, що у парламенті розробляється ось такий от законопроект про вибори на окупованих територіях? Крім того, що прилюднив пан Березюк, ви мали можливість зараз всім телеглядачам, я більше інформації не маю. До нас ніхто не звертався, ми... могли б так само включитися в розробку цього законопроекту, але, мабуть, хтось інший думає. Тоді в цьому контексті хотілося б з вами поговорити про зміни в частині децентралізації, які мали би внестися до Конституції України, і пропозиція щодо відокремлення там особливостей самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Як ви думаєте, наскільки це реально? Тобто, взагалі, внесення змін до Конституції ще до кінця цієї сесії, як такої, і відокремлення окупованих територій? Ну, справа в тому, що всі норми, за виключенням цієї норми про особливості здійснення місцевого самоврядування в Луганській і Донецькій, в окремих районах Донецької і Луганської областей, всі інші норми, це є, ну, своє коріння вони беруть з Європейської хартії про місцеве самоврядування. Основна мета була наша, по крайній мірі, і моя в тому числі, як члена Конституційної комісії, щоб закріпити базові принципи Європейської хартії в нашу Конституцію. Щоб не можна було б з приходом нової влади їх міняти, централізувати, потім знову децентралізувати, щоб не творилася ця каша в нас постійно. І, до речі, хочу сказати, що якраз ці норми були вписані в тіло змін до Конституції. Але на останньому засіданні з'являється ще норма про перехідні положення про те, щоб було прописано, що особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області були конституційно закріплені. І тут, звичайно, різні політичні сили почали відповідну дискусію. Як на мене, в принципі, хоча я був проти, бо я відчував, що ми через цю норму можемо втратити взагалі прийняття змін до Конституції, для нас важливий. Але і тодішній голова Конституційної комісії пан Гройсман настоював, що
від нас вимагає Європа таких змін. І я певною мірою почав розуміти, чому. Та, скоріше всього, це нам треба було їх вводити. Тому що ми поспішили і прийнявши закон попередній про особливості, не особливості, а про організацію влади в Донецькій і Луганській області, окупованих територіях, ми там фактично їх федералізували тим законом, тому що там вже була автономна прокуратура, автономна поліція. І треба було самим виходити владі державній з цієї ситуації, яка себе вона загнала тим законом. І ця особливості, ну особливості, це є місцеве самоврядування, яке працює по всій території України, а особливість каже, що може воно бути звужене. І певною мірою я з розумінням. Але політики, основний аргумент політиків був такий, ми не можемо йти на поводу, допустимо, той же Меркель, і Оланда, і всіх інших. Ми маємо свою голову, і ми не повинні вносити такі зміни на вимоги Європейського Союзу. Ну, але погодьтесь, це справді звучить логічно, що значить міняти Конституцію на чиюсь вимогу з-за кордону? Я кажу, це так. Це можна інше, я хотів вашою думкою поцікавитися з іншого приводу. Через ці перехідні положення ми не можемо взагалі цю частину децентралізаційну в Конституції так, змінити. Так. Чим це загрожує Україні? Є якісь ризики, що не вводячи оцю децентралізацію через Конституцію, ми щось значне втрачаємо? А ви знаєте, як на мене, так. Що? Справа в тому, що якби в нас була повноцінна децентралізація, то в нас, мабуть, не було би ні окремих районів Луганської і Донецької області. А із-за того, що ми все централізували, і в нас народ розуміє, що невдоволений центральною діями центральної влади, він хоче зробити своє щось типу міні-держави і вважає, що це буде краще. У нас практика така поширена скрізь по Україні. Ви знаєте, що за останній час у нас з'явилося нових 1000 сільських громад. Вроді ми укрупнюємо, робимо їх, хочемо зробити їх спроможними, а вони саме утворюються. Бо невдоволеними діями тої сільської ради, яка, в яку входять ці села, села самостійно беруть владу на себе і утворюють органи місцевого самоврядування. Пане Мирославе, я думаю, ми матимемо з вами ще нагоду поговорити розлогіше, як тільки депутати наважаться вносити зміни до Конституції. Це буде актуальною темою завжди. Мирослав Піцик, виконавчий директор Асоціації міст України, був нашим гостем. Ми ж з вами рухаємося далі.